Продовжуємо ток-шоу «Код інформації». Разом з нами в цій годині Оксана Савчук, народна депутатка України, позафракційна. Вітаємо вас, пані Оксана. Доброго дня. Доброго дня. І одразу до головних подій України та світу. Підсумкова прес-конференція президента Володимира Зеленського тривала більше як 2 години. За словами його прес-секретаря Сергія Нікіфорова, на захід запросили приблизно 200 представників медіа. Офіс президента оголосив про прес-конференцію 18 грудня. Підтвердження про акредитацію прийшло журналістам зранку, в день події. Медійників закликали не повідомляти інформацію, яка видаватиме місце проведення заходу. Спілкування Володимира Зеленського з журналістами відбулося в готелі «Інтерконтиненталь». Пригадаємо, якими були прес-конференції президента Зеленського від початку його каденції. В перший раз глава держави обрав доволі незвичний формат спілкування з журналістами. Це був прес-марафон. Він пройшов через півроку з дня інавгурації – 10 жовтня 2019-го. Місцем його проведення став популярний київський фудкорт. За стіл до президента підсідали групи по 7-10 людей. Вони змінювалися кожні 30-50 хвилин. Кожен акредитований журналіст отримав право поставити запитання главі держави. В результаті спілкування Зеленського з журналістами затягнулося більш як на 14 годин. Це стало новим світовим рекордом. Участь в тому прес-марафоні взяли приблизно 300 представників медіа. Друга прес-конференція Зеленського на посаді президента відбулася в умовах пандемії коронавірусу. Тож умови вибору місця проведення заходу диктували карантинні обмеження. Глава держави спілкувався з журналістами на свіжому повітрі біля Маріїнського палацу. Захід був приурочений до першої річниці його президентства. Тривала конференція трохи більше як 3 години. Акредитовано на неї було близько сотні представників ЗМІ. І це не лише журналісти, а й відеооператори та фотографи. Наступна прес-конференція Зеленського до 2 років президентства відбулася в ангарі авіазаводу «Антонов». Спілкування з пресою тривало близько 3 годин. Акредитовано було зо 200 журналістів. У час, який мав би стати екватором його каденції 26 листопада 2021 року, Володимир Зеленський провів прес-марафони з назвою «30 запитань президенту». На цей захід представників медіа зібрали у коворкінгу. Зустріч відбувалася на тлі перших сигналів від західних партнерів про підготовку Росією повномасштабного вторгнення. Спілкування тривало приблизно 5,5 годин. За 2 місяці від початку Великої війни Зеленський дав прес-конференцію в Київському метрополітені. Зустріч із журналістами відбулася на станції Майдан Незалежності і тривала близько 2 годин. На захід запросили приблизно 200 представників медіа. Наступна велика прес-конференція президента була 24 лютого цього року, в перші роковини початку повномасштабного російського вторгнення. На захід запросили понад 300 журналістів українських та закордонних ЗМІ. Тривало спілкування 2,5 години. І попередня зустріч президента зі ЗМІ відбулася 6 червня з нагоди професійного свята українських журналістів. Власне, запросили на неї представників лише вітчизняних медіа, їх було приблизно 18. Вони мали 1,5 години, щоб почути відповіді глави держави на свої запитання. Спілкування відбувалося в Маріїнському палаці. Пані Оксано, от зараз у нас вже у суспільства, мені здається, накопичилась певна кількість запитань, і президент вирішив все ж таки вийти до преси, щоб через представників ЗМІ, можливо, відповісти на ці певні запитання. І щодо стану справ на фронті, допомоги, можливих змін до мобілізації. За вашими відчуттями, після цієї прес-конференції, хоча б частина цих питань прояснилися? Ну, давайте ми скажемо так. Після кожної прес-конференції, яка б відбувалася чи до війни, чи в час війни, насправді завжди дуже багато було думок щодо того, як, власне, інтерпретує різні питання президент. Завжди. Були ті, хто чимось були задоволені, були ті, які категоричні критики. Я вам скажу, що навіть цього разу нічого не змінилося. Хоча, якщо проаналізувати ситуацію від минулорічну і цьогорічну, то критики до президента після цієї прес-конференції стало трохи більше. В сенсі критики відповідей на ті питання, коли не всі люди, які його слухали, вони були задоволені тим, що відповів президент. Можливо, він просто щиро відповідав? Але попри все, чому взагалі є певне незадоволення або є дуже багато питань? Тому що дійсно ситуація сьогодні в країні, і всередині країни, і зовні загалом є такою, яка викликає багато запитань.
на які ніхто нам до кінця не дає відповіді. Ці відповіді ми не можемо чути в парламенті, а відповідно ми, як парламентарі, їх не доносимо до тої частини людей, які слідкують за кожним парламентарем. Немає комунікації в уряду достатньої, відповідно, і, і є комунікація президента. Але комунікація президента, яка там щоденними цими відео, які він записує, він інтерпретує те, власне, як він вважає, що хочуть почути українці, а можливо вони хочуть іншого. Тому що, і на мою думку, те, що взагалі відбулося спілкування і були представники ЗМІ, це правильно. І таких речей треба робити. І взагалі робити навіть такі короткі запитання, тому що дуже багато інформації, яку не завжди навіть до кінця можна проаналізувати, і президент багато говорить, і інколи навіть можна змістити акценти від тих основних тез. Що я зрозуміла? Це те, що починають потрішечки говорити українському суспільству, те, що потрібно, можливо, було казати раніше, війна в Україні швидко не завершиться. Як би нам цього не хотілося, тому що ми з вами розуміємо, що велика хвиля нової мобілізації, яка планується, вона досі ще не стартувала тільки тому, що всередині є дуже багато розбіжностей. І розбіжності є між потребами військових і потребами політики. І все насправді дійсно непросто, але я би радила всім. І президенту, і парламенту, і представникам влади різних рівнів в Україні запам'ятати одну річ. Поки в нас війна, не треба гратися в політику. Як тільки ми починаємо всі гратися в політику велику, кожен на своєму рівні, навіть там на сільському теж, в нас виникають проблеми. І ці проблеми виливаються в ці труднощі, які ми сьогодні маємо у довірі. Ну, реально ми розуміємо, що довіра є тільки до Збройних сил, якщо так аналізувати. Повна довіра є до Збройних сил України. Тому от такі враження. Треба говорити правду. І казати нам, я не кажу все відкривати, але говорити, що з нами буде і як ми будемо рухатися, і українці мають до цього призвичаюватися. Вони мають розуміти, що це незворотні процеси, які нас очікують. І наступному році також. А якби мала можливість поставити якесь запитання від Верховної Ради? От що зараз хвилює депутатів? Депутати ж теж українці, теж люди, хоча до них є багато запитань і претензій, можливо, від пересічних громадян. Але все ж таки, от яке б запитання від Верховної Ради до президента поставили? В першу чергу я би сказала президенту, що Верховна Рада – це є самостійна інституція. І якщо почати до Верховної Ради ставитися як до органу законотворчого і самостійного, то ситуація буде набагато краще, ніж вона є зараз. Дуже багато рішень не приймається в Верховній Раді, тому що вони не отримують добро в Офісу Президента. І це факт, і це всі колеги-депутати знають, чому ми не можемо висунути деякі законопроекти, які нас турбують. Тому що немає погодження там, тому що є дискусії. І від цього страждає авторитет. А те, що через деяких народних обранців закритий доступ депутатів для того, щоб вони поїхали, це насправді не потрібно робити. Всього-навсього будь-яке відрядження народного обранця зробити максимально прозорим. Коли він поїхав, з ким він зустрічався, він зобов'язаний на прозорому. Ми ж цифрова країна. Відзвітувати, де він був, що він робив, виставити фотографії. На це нехай подивляться всі. От і крапка. І повірте, будуть ті, які будуть якісно робити свою роботу і звітувати. Але закривати, я вам скажу чесно, дуже багато дипломатів сигналізували нам на початку року, що в нас будуть проблеми в кінці з прийняттям бюджету. І народні обранці про це говорили. Чому говорили народні обранці? Тому що у всіх є якісь різного роду контакти. Так, в Офісу є, і є в нас. І ми казали, що нам потрібно посилити роботу з деякими сенаторами з двох партій. І з республіканською, і з демократами, тому що ми будемо мати нерозуміння на кінець сезону. Зрештою, сьогодні, я переконана, недостатньо вже одноосібних стосунків, наприклад, президента України Польщі. Бачимо сьогодні, недостатньо. Значить, нам треба дипломатичні фронти різних рівнів туди відправляти. Недостатньо вже одноосібних стосунків там президента України і США, тому що в нас вийшла інша проблема, значить, підсилювати треба іншими. Недостатньо стосунків напряму, в тому числі президента з рядами європейських країн.
Тобто мають бути такі, знаєте, дипломатичні десанти, які закріплені за ключовими країнами, від яких залежить в майбутньому наша підтримка, не тільки фінансова, а сьогодні ми розуміємо і підтримка законодавчих змін, і того, як нас реально хочуть бачити в Європейському Союзі, бо на прикладі перевезень і на прикладі блокувань ми розуміємо, що це тільки початки. На жаль, ми початок втратили, коли ми мали би розрубати цей вузол, і, на жаль, ми будемо мати зараз трошки інші проблеми. Зрештою, ми можемо навіть про це поговорити. Пані Оксано, я пропоную поставити зараз три крапки. Ми повернемось ще до теми і депутатів, і ВСД депутатів у відрядження, і всього іншого. Зараз пропоную повернутися до теми мобілізації, оскільки про неї вчора під час прес-конференції президент також говорив. В Україні можуть замінити військових, які перебувають на фронті від початку повномасштабного вторгнення. Президент Володимир Зеленський на прес-конференції заявив, що Генштаб запропонував мобілізувати ще 450 або 500 тисяч вояків. Проте це не додаткова кількість людей у війську, адже йдеться про заміну тих, хто на війні вже принаймні майже 2 роки. Зі слів голови держави, для цього потрібно більше аргументів, оскільки це питання людей, справедливості, обороноздатності і фінансів. Зокрема, мобілізація в такому форматі коштуватиме Україні 500 мільярдів гривень. Мобілізації жінок до Збройних сил України не буде, оскільки президент Володимир Зеленський не підпише такий закон. Про це глава держави також заявив під час прес-конференції. Однак він готовий погодити закон граничного віку призову на військову службу, зменшивши його з нинішніх 27 до 25 років. Нагадаємо, що 30 травня Верховна Рада вже ухвалила такий закон. За проголосували 304 депутати, проте президент поки що ще не поставив на ньому свій підпис. Пані Оксано, ну зрозуміло, що питання мобілізації, воно, ну якби, назріває і назріває дуже гарно. І йде суспільна хвиля обурення, да, коли бачать дії ТЦК певні, так? І у нас зараз це дуже бурхлива тема, але знову ж таки повертаємось до того, що повномасштабна війна триває вже 2 роки. І це зрозуміло, що нам треба захищатись, і це зрозуміло, що не можуть люди, які перебувають на фронті з першого дня війни, перебувати там ще 10 років. Так? І це зрозуміло, що люди вмирають, як, ну, як мінімум. Є й таке, герої, так, вони живі, але вони гинуть від рук окупантів. І фронт треба поповнювати, і треба хлопцям давати відпочити. На вашу думку, чи може якось цю проблему вирішити питання зменшення граничного віку? Це питання не тільки у віці, воно не вирішить питання в системі. Я взагалі переконана, що питання мобілізації, воно трошечки розхитали, тому що людям не говорять, кого не вистачає, що саме, кого ми будемо мобілізовувати, а кого навзамін ми будемо повертати. План повернення військових і заміна їхньої ротації. Де ті, кого мобілізували, скільки часу вони будуть навчатися для того, щоб попасти на фронт. Скільки часу вони будуть в переміжку воювати з тими, хто має можливість і досвід їм передати для того, щоб вони відійшли. Просто, коли ми говоримо, одні зайдуть, другі вийдуть, а так уже часто робили. Ми маємо досвід того, що так не працює. Тому що коли ми абсолютно новобранців, які всього-навсього 2 місяці понавчалися, кидаємо зразу на гарячі точки на передову, ми розуміємо, що вони гинуть, тому що вони не можуть мати тих навиків, зрештою, це для них суцільний стрес. Тому тут питання більше того, як Збройні Сили всередині в собі переформатують цю систему. І це все має, насправді, вже було за цей рік відбуватися внутрішньо. Чому цього не відбувається внутрішньо в Збройних силах, і чому це між собою не погодити на закритих нарадах, а просто нам доносити і показати результати, мені зараз складно сказати. Чи тому, що немає розуміння, і один одного не чують? Чи тому, що військові до кінця не знають, як це зробити? Тому, коли ми говоримо про мобілізацію, чи вона потрібна? Так, потрібна, тому що ми бачимо зараз дуже велика кількість батальйонів, немає той навіть мінімальний, в них по мінімуму людей для того, щоб відстоювати свої позиції. Є ж і тому потрібно докомплектування, але ці люди, про яких ми вже зараз говоримо, вони би мали як мінімум останніх 3 місяці проходити певні навчання. Ну, тих, кого мобілізовують. Зрештою, в нас і мобілізація не зупинялася. То коли хтось каже, ну буде нова, це означає, а вона й не зупинялася.
І друге питання, що дуже ключове. Я все ж таки вважаю, що ми маємо залучити максимальну кількість людей, в тому числі пенсійного віку, від старших, які повинні робити ту другу і третю лінію оборони. Це великі комплексні споруди, укріплення, тобто які дозволять стояти, заходити на другу лінію оборони новобранцям, переходити і потім переходити на першу лінію, і потім на нуль. Розумієте? І коли це все буде в суспільстві видно, розумна мобілізація, я за цінність кожного життя. Повірте, дуже багато військових, які сьогодні мають бойовий досвід, вони готові, коли вони розуміють, що їх чують, вони свою роботу виконують, вони готові залишатися і нікуди не йти. І таких особисто я теж знаю дуже людей, які живуть цією війною ще з 2014 року. Тому я переконана, що тут має працювати перша цінність українського військового, другий – розумний план і по-третє, не робити з цього політики. І чим більше ми будемо заполітизовувати ці питання, наприклад, хтось один каже, депутати напрацювали там мобілізацію жінок. Всі говорять про мобілізацію жінок. А хто це сказав? Той, хто не має ніякого відношення до мобілізації жінок? Той, хто запустив опитування в Фейсбуці? Так, вибачте, а хто? Це не говорив Залужний, це не говорив президент. І в нас починається це обговорення. Я дуже добре пам'ятаю, коли влітку сказали, що всі лікарі повинні стати на облік. І частина лікарів, для мене було це дивно, я цього не розумію, але так по факту зібралися, звільнилися і поїхали собі за кордон. Хоча насправді, коли вони ставали лікарями, вони приймали присягу на те, що вони готові будуть до цього. Тому завжди треба пояснювати, що це не означає, що завтра ви підете. Але жінки і чоловіки – це є український народ. Немає в нас українського народу – це суто чоловіки. Вся українська нація – це ми всі – чоловіки і жінки. І сьогодні дуже багато жінок є в Збройних силах України, і вони туди йдуть, і підуть і інші. І це не є проблема. Просто не потрібно говорити, що от ми категорично когось не будемо мобілізовувати. Я вважаю, що якщо людина має навики, досвід, вона може замінити тих, котрі хочуть, підписавши собі добровільно той контракт, чи піти абсолютно нормально. І не треба казати суспільству, ні, я проти, там, чи ні, ми не будемо це робити. Треба навпаки підняти бойовий дух наш, кожного з нас, бо інакше це в цій довгій війні нам буде, ой, як непросто. Щодо жінок, жінки нині можуть добровільно йти до війська, і у нас дуже багато жінок нині перебуває на фронті. Тут йдеться саме про масову мобілізацію жінок. Я би ще тут хотіла, пані Оксано, поговорити з вами про те, що ви гарно сказали про ці гучні історії, щоб мобілізувати жінок, все. Але знову ж таки, тут двосторонній процес. Це ж свідчить і про свідомість нашого суспільства, що вони чіпляються за такі гучні якісь ідеї озвучені, при всій повазі до людей, які їх озвучують, але це така чутлива тема, і такі заяви, вони ж не є істиною останньої інстанції. Це просто як висловлення власної думки, але суспільство підхоплює і починає ось цей маховик розкручувати. Це підхоплюють телеграм-канали, підхоплюють різні невідомі нам люди, які не ставляться свідомо до таких заяв. У нас дуже багато останній цей рік вкинуто в українське суспільство, в інформаційний простір дуже багато різних вкидів, маніпуляцій, думок, які суспільство роздвоюють, соціологічних опитувань, питання виборів і всього на світі. Дуже багато корупційних скандалів. От коли людина споживає все те, що їй дають, а їй дають, знаєте, такий салат-вінегрет, але там все, що хочеш. Він однозначно загострий, він однозначно, вибачте, вже зіпсований, і його треба постійно споживати, і люди від цього дуже обурюються. Я дуже добре пам'ятаю, ми з вами пам'ятаємо, як в нас починалися всі революції, всі майдани. Ми так віддаємося, а потім ми чомусь розчаровуємося і кажемо, це нас не стосується. От саме найбільша проблема, коли українці закриваються в собі, в своїх уже хатинках, і вони кажуть, вони вже нехай там розберуться, а мені якось треба притягнути. А ми не можемо собі цього дозволити. Тому коли є якісь народні депутати, я абсолютно за те, щоб кожен висловлював свою думку. Але навіть в час війни
має бути відповідальність за кожне слово в усіх. Бо якщо дозволяють, яким, наприклад, радникам президента щось, то чому це не може собі дозволити, і це безнаказано, і тому це не може собі дозволити там якийсь народний депутат, блогер, і це все масово поширюється. А люди, вони ж не завжди слухають, хто це сказав, вони чують інформацію. І все. І вони від того, відповідно, мають такі, знаєте, свої страхи. Ну, я би сказала одне. Ще раз повторю з того, що я починала. Занадто багато політики і перекручувань. Довкола всіх. І довкола військових, і довкола політики, і довкола кожного з нас. І це проблема. І сьогодні, зрештою, через політику Україна не отримала, в тому числі за кордоном, грошей і на нове озброєння. А це для нас, хто би що не говорив, це для нас є проблемою. Для того, щоб якось вносити, знаєте, роз'яснення в всьому цьому інформаційному потоці, який лється звідусіль, є засоби масової інформації, і українці мають обрати для себе ті засоби масової інформації, яким вони можуть довіряти. Тому дивіться телеканал Ukraine World News. Тут в нас все максимально прозоро, чітко, і ми намагаємось не заплутувати вас в тому вирі інформації, який зараз несеться. Ну, далі поговоримо про кадрові зміни. Галина Михайлюк відтепер представниця президента у Верховній Раді замість звільненого Федора Веніславського. Михайлюк – народна депутатка від партії «Слуга народу», заступниця голови Комітету з питань правоохоронної діяльності, співголова депутатських груп із міжпарламентських зв'язків з Японією та Австралією. Має ступінь доктора юридичних наук. Тим часом у Верховній Раді поповнення новим народним депутатом. Михайло Соколов склав присягу, замінивши Віталія Данілова, якого позбавили мандата 8 грудня. Що відомо про нового депутата, детальніше читайте на сайті Ukraine World News. Скануйте QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Долучайтеся також до нас в Телеграмі, Тіктоку та Ютубі, щоб не заплутатися в інформації. Пані Оксано, от за каденції Володимира Зеленського в нього був представник Руслан Стефанчук, потім Федір Веніславський і от зараз Галина Михайлюк. А парламент якось відчуває на собі ось цю зміну цих призначенців? Парламент практично не відчуває жодної комунікації такої великої з представником що президента, що уряду. У нас же ж є представник уряду в парламенті, депутат. Я, чесно, навіть вже і не дуже пам'ятаю, хто це. Пам'ятаю першого представника Василя Мокана, інших не пам'ятаю. І, ну, зрештою, я думаю, що це більше все буде комунікуватися з найбільшою фракцією, монобільшістю, так, як і раніше Федір Веніславський більше це комунікував. Можливо, більше і було якихось речей, з якими він не погоджується, і тому є нові люди. Зрештою, взагалі, в партії «Слуга народу» часте міняння облич є таким традиційним, тому особливо це ніхто і не здивований. Дуже багато людей замінені. Давайте ми згадаємо, скільки в нас вже урядів було. Ну, звичайно, що уряд Шмигаля сьогодні, він найдовше, але досить довго тримається, так. А якщо згадати і міністрів, скільки в нас було змінених, я вам скажу, до речі, чому в нас досі немає міністра культури? Ніхто вже навіть не згадав, що в нас культура досі без міністра. Були взагалі такі ідеї в декого, а на що нам Міністерство культури, давайте ми його злиємо з Міністерством освіти або ще з кимось. Тому, бачите, в нас з кадрами проблема, тому я переконана, що вже давним-давно мав бути міністр ключовий, бо якщо ми говоримо про інформаційну політику, про російський ПСО, про вкиди, це ж все міністр культури, зрештою, якщо ми говоримо навіть про той же ж Московський патріархат, який займається міністерство, точніше, зараз не займається, бо воно обезголовлене, і це виконуючий міністра Карандєєва. Ну, я ніколи не бачила, щоб ВО був за щось відповідальний. От він коли стає керівником, то він за це відповідає, а ВО, ну, людина легше до цього ставиться. Тому з кадрами така, знаєте, історія поки що. До речі, хочу сказати, що чомусь такий склалося взагалі в суспільстві, що ті люди, які мають за собою великий такий досвід, і вони не хочуть йти зараз працювати. Тобто не відчувають, що або їм буде дозволено робити те, як вони вважають, і показувати результат, або бояться, що вони дізнаються про свою відставку у засобах масової інформації, і їм про це забудуть сказати.
Я все-таки пропоную повернутися до кадрових змін у Верховній Раді. Посилився парламент одним депутатом. Чи посилився, чи не посилився, це, звичайно ж, ми побачимо із часом, в залежності від того, які, наскільки продемонструє Михайло Соколов свою ефективність, так, як законотворець. Але все ж таки хотілося з вами би поговорити про кількість народних обранців. Зараз їх наскільки? То якщо не помиляюсь, було 402, тепер вже з Михайлом Соколовим буде 403. Наскільки така кількість депутатів вплинула на ухвалення рішень, на розгляд законодавчих ініціатив? І на вашу думку, якщо в нас продовжиться процес чищення рядів парламенту, да, і дійде там до певної, яка от буде критична цифра, коли парламент не зможе повноцінно функціонувати і виконувати законотворчу роботу? Ну, дивіться, що є трохи. По кількості в нас ще є баланси сходяться, тому що нам треба хоча б 300 голосів, і ми так, що ми маємо ще куди зменшуватися. Тобто насправді. 102 ще можна, да, попрощати. У нас є ще куди. Але якщо ми говоримо, на що йшов парламент і чому до кінця досі представники забороненої партії ОПЗЖ сидять в парламенті, скажу вам чесно, це дуже демотивує, тому що повноваження їм були дані створити депутатські групи. Вони їх створили, і, до речі, керівник однієї з груп Єфімов вийшов з цієї групи, яку ж він і створив, і склав мандат. Тобто, і на то місце, наскільки я пам'ятаю, ще нікого немає. Тобто, насправді, є народні обранці, які не бажають працювати, а є ті, котрі не зрозуміли, куди вони потрапили. Чому? От дивіться, коли людей подавали до парламенту, наприклад, з фракції тої ж «Слуги народу». Частину з них просто сказали, що треба подати списки, оскільки ця партія була нова. Їх просто було приблизно тих, кого ви обрали, хто мав би пройти, а були ті статисти, які мали бути в списках, які треба було подати в ЦВК. І уявіть собі, список так посунувся, що вони стають народними обранцями. Вони абсолютно до цієї роботи не готові. Тобто вони жили іншим життям, у них були інші плани. І кожен з них починає працювати по-різному. Хтось, значить, думає, як скористатися і щось собі тут на корупцію зайнятися. Хтось думає, мене ніхто не знає, не чіпає, от тут посижу, все, що кажуть, все голосую і проти нічого не виступаю. А хтось і працює, до речі, бо є ті, котрі досить ефективні і працюють. Тому, якщо ми говоримо про законодавчий орган парламент, я переконана, що в парламенті нам не вистачає найосновнішого – це парламентаризму. Тому що, коли ви кажете, скільки треба, ну от, на жаль, треба рівно стільки, щоб прийняти законопроект. А для цього достатньо, значить, 226 «Слугів народу», додати до них дві депутатські групи «За майбутнє довіра», в принципі, і для балансування ще одну групу з колишніх ОПЗЖ. І все. І навіть якщо б не було взамін інших опозиційних фракцій, в принципі, от вам і парламент. Тому для того, щоб цього не відбулося, звичайно, дуже би хотілося нових виборів. Але ми розуміємо, що справді і ті навіть наші міжнародні експерти, які нарешті дехто приїхав в нашу країну і зрозуміли, що ми не маленька Литва там, чи Естонія, ми дуже велика країна, і в нас дуже серйозна війна, і в нас дуже багато людей. І вибори дійсно можливі після війни. Чи це будуть вибори парламентські, чи це будуть вибори усіх гілок влади, обласні, місцеві. Ми, зрештою, будемо бачити, все буде залежно навіть того, скільки наші європейські партнери готові будуть нам допомогти в цьому фінансово, і як це буде виглядати. Тому я б хотіла на завершення сказати, що цьому парламенту треба більше слухати один одного, більше дослухатися і, зрештою, приймати навіть час від часу законопроекти опозиції, слухати їхні думки і не відноситися от так, як ми відносимося. От, наприклад, правки сьогодні, і просто сидить 20 депутатів. Ну, ви, хто хоче, слухайте, бо ми це не голосуємо. Це є неповага. Отак і формується неповага до парламенту. Тобто, якщо б було однозначно, кожен голова фракції сказав,
У нас є робочий час, і всі ми на своїх робочих часах. І ви сидите і слухаєте ці правки. Голосуєте, не голосуєте, бо ми парламентарі і ми маємо це слухати. А від цього все насправді і починається. Так, соромно дивитися, коли Верховна Рада порожніє на певних питаннях, коли депутати виходять. Да, але справедливості заради я хочу додати, до початку повномасштабного вторгнення я певний час вже в 9-му скликанні працювала у стінах парламенту. І хочу сказати, що таким грішили представники усіх фракцій в Верховній Раді України. Тобто я б тут не розмежовувала на представників, там, наприклад, чи провладної фракції «Слуги народу», чи там «Євросолідарності», чи «Голосу». Під час засідання Верховної Ради можна було порахувати відсутніх майже з усіх фракцій Верховної Ради. І поговорити про ефективність, власне, є дуже гарний аналітичний портал «Слово і діло», який, власне, займається підрахунком робот, ефективності роботи всіх парламентарів і всіх урядників. Тому, власне, там, якщо комусь цікаво, можна і подивитись, хто і скільки на собі напрацював. Тому, пані Оксано, для справедливості я все-таки говорила більше відносно до самої персони того чи іншого депутата, а безвідносно до загалом партії, бо знайти чи фракції, бо знайти можна доброчесних і недоброчесних майже в політичних силах. Однозначно. Але розпустити Верховну Раду президент Володимир Зеленський не може, хоча й були скандали з народними депутатами. Інакше доведеться проводити вибори, а це неможливо в умовах воєнного стану. Про це очільник країни заявив під час своєї прес-конференції напередодні. За його словами, всі державні діячі мають бути моральним прикладом. Однак такого, ну, зараз немає. Якщо ми готові на такі шляхи зміни нашого складу Верховної Ради України, треба змінювати українське законодавство і проводити вибори. Все, що можна зробити з депутатами. Окрім цього, я зробив все, щоб самі ці депутати, саме які б вони не були, проголосували всі антикорупційні закони, щоб потім борці проти корупції приходили до цих депутатів. Ну, тим не менш, це відбувається і це буде, і ніхто не буде це зупиняти. Нагадаємо, в Україні не раз виникали скандальні історії з парламентарями. Так, Микола Тищенко в січні поїхав до Таїланду, нібито, щоб зустрітися з представниками тамтешньої української громади. Це сталося на тлі рішення Ради нацбезпеки та оборони про виїзд за кордон депутатів і чиновників лише на підставі службового відрядження. Після хвилі народного обурення Тищенка виключили з парламентської фракції «Слуга народу» і звільнили з посади заступника голови фракції. Однак політик досі залишається народним депутатом. Також цього року правоохоронці повідомили про підозру народному депутату Андрію Одарченку, який намагався підкупити голову Держагентства з відновлення та розвитку інфраструктури. Хотів, щоб з фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділили кошти на ремонт будівель університету, в якому народний обранець обіймав посаду ректора. А в липні журналісти дізналися про п'ятизірковий відпочинок нардепа Юрія Арістова у готелі на Мальдівах. Він спершу виїхав до Польщі, начебто в службове відрядження. А вже там відкрив лікарняний, у правдивості якого засумнівалися правоохоронці. Вони провели в Арістова обшуки. Після скандалу депутат склав мандат. Суд обрав для нього запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Пані Оксано, ну, власне, ми повертаємось до теми скандалів з народними депутатами і з їх відрядженнями. От ви на початку нашої години сказали, що треба давати змогу народним обранцям вільно виїжджати за кордон, аби провадити дипломатичну діяльність, да, вести роботу з представниками парламентів інших країн, з представниками урядів інших країн. Де ось ця тонка межа між службовим відрядженням народного депутата України за кордон для того, щоб дійсно працювати і налагоджувати зв'язки, і між поїздкою у Таїланд для того, щоб зустрітись із представниками української громади там. Я розумію, про що ви говорите. Насправді це є офіційні листи і офіційна програма перебування і дати день туди і день назад на те, щоб повернутися насправді. Це все дуже просто, і це можна, і це має бути опублічнено. Тобто депутат має після повернення, значить, 24 години або там 2 дні опублічнити на певному, ну, в доступному там чи на сайті Верховної Ради доступну інформацію, де він був, з ким він зустрічався, чіткі дні перетину кордону, це все дуже просто. Я вам навіть скажу більше, насправді
оскільки це була війна, народні депутати не оскаржували рішення, немає права будь-яка якась постанова Кабміну чи будь-кого забороняти вищий законодавчий орган поїздках. Тобто сама ця процедура насправді є незаконною. Але тільки через війну більшість колег це питання не піднімали і не подавали на це рішення в суд. Ну, тому що не хотіли взагалі це питання лобіювати, піднімати. Але якщо ми повернемося до того, до скандалів, так? Нас, щоб ми з вами розуміли, є народні обранці, до них приходять НАБУ чи інші органи, роблять в них перевірки, звинувачують їх в хабарництві. Вони після того, на наступне ж засідання, приходять в зал, всі проводять свою діяльність, залишаються на робочих місцях. От у нас практично всі лишаються, ходять, сьогодні їх бачили, нічого не міняється. Потім, коли в них дуже сильно доходить справа, коли вже невідомо, з чим це закінчиться, дехто з них тікає і успішно, якось їх пропускають через кордон, правильно? І це от викликає негатив у суспільства, розумієте? Це те, що в нас є претензії і до рішень судів. В нас є і претензії до того, що докази швидко збираються, і вони потім спорюються в судах, як незаконно отримані. І в нас є до судів дуже великі питання. Так, ми проголосували дуже багато законодавчих моментів, які стали законами щодо корупційних дій, що стосується там декларації, що стосується корупції. Я однозначно вважаю, що це правильно. І всі ті наступні люди, які в майбутньому підуть в парламент, вони повинні зрозуміти одне – вони стануть ПЕПами, і їхня вся сім'я буде підпадати. І вони повинні, якщо вони приймають свідоме рішення і кажуть, так, ми готові, супер, нехай людина йде в політику, займатися політикою. Бо немає нічого гіршого, ніж в політику приходять бізнесмени. Вони сидять і думають, голосувати мені за цей законопроект чи ні. Бо якщо я за нього не проголосую, будуть в мене перевірки на фірмі, ну, моєї дружини, яку завжди всі по інерції називають мій бізнес. Знаєте, як то людина займалася 20 років бізнесу, і він так і в житті говорить, ну, на мій бізнес. А я їм завжди кажу, у вас немає бізнесу, ви ж народний депутат, це ваше основне місце роботи. Але це буде в майбутньому. Зараз я скажу одне, якщо є народні обранці, які зробили чи злочин, чи порушили порядок, я переконана, що це треба показувати. Взагалі, якомога більше моніторити. Щомісяця показувати, хто скільки був на яких засіданнях, що пропустив, де був. І якщо будуть відчувати такі, знаєте, моніторинги, будуть, напевно, в крайньому разі, якщо не краще працювати, то не робити дурниць, щоб не знеславлювати тих, хто працює. Пані Оксано, даруй, Саша, ще одне поточнення є. Щодо от роботи, ви зазначили, що є парламентарі, які підпадають в поле зору правоохоронних органів, так, чи Служби безпеки України, але вони продовжують проводити парламентську роботу. У вас, як у законодавчого органу, які є повноваження для того, щоб, можливо, наполягти на тому, щоб такі народні обранці, да, були позбавлені, принаймні там на час проведення слідчих дій, повноважень втручатись в процес створення законів? Чи є у вас такі повноваження? Що ви можете зробити як народні депутати для того, щоб там умовних підозрюваних, так, в кримінальних провадженнях чи в корупційних справах відсторонити від роботи у Верховній Раді? У нас є приклади, коли ми своїм голосуванням відсторонювали депутата від відвідування сесій. Наприклад, там один з депутатів, Гео Лерос, він був відсторонений певний час і не був присутній. Такі ж самі стосунки можна і зробити по відношенню до інших депутатів, які в корупційних діях саме найгірше. От я переконана, був поганий приклад, коли депутат Пономарьов, який зараз сидить у в'язниці, він був допущений до парламенту. І я коли піднімала питання, чому він допущений, вони сказали, ну, СБУ його перевірили і він, його пропустили. Розумієте? Він від ОПЗЖ, здається. Так, він ОПЗЖ, зараз він сидить у в'язниці. І після таких речей, ви розумієте, людина була зникла, рік його не було, він вертається. Його допускають до зали. Я переконана, що в тому числі і спікер мав ставити питання про те, що ми до кінця не маємо відомостей, ця людина надійна чи ні. А так, от він, наприклад, працював в комітеті інфраструктури і слухав всі різні стратегічні важливі зустрічі. На комітеті інфраструктури це питання теж піднімалося. Сказали, що Служба безпеки провела перевірку, допустила. А потім виявляється за місяць, що він державний зрадник. Питання. Я переконана, що саме такі питання і не дають нам можливості деколи бути впевненими за тих, хто сидить коло нас.
А от знаєте, пані Оксана, що хотіла вас запитати, коли на Заході з політиками стаються якісь скандали, в них дуже розширена практика просто скласти портфель, скласти себе повноваження зі своєї посади і кудись там піти, чи то у відставку, чи то на пенсію. У нас, от як ви кажете, до депутатів приходять там САП, НАБУ, обшуки, а вони на наступний день у Верховну Раду з'являються. На вашу думку, наші політики, наші депутати готові ось брати цей західний приклад? Втрапив у скандал, здавай одразу мандат, і тоді якби і тобі легше, і менше уваги там до твоєї фракції, ти якби твоя фракція несе менше політичних репутаційних ризиків. Ну, про особистість тут вже кожен сам буде вирішувати, чи голосувати за цю людину наступного разу, чи ні. А ми до цього прийдемо. Я переконана. Тобто ми як суспільство і прийдемо до цього моменту, коли це буде стосуватися всіх. Це буде стосуватися народних обранців, це буде стосуватися представників уряду, міських голів, це буде стосуватися там посадових осіб місцевого самоврядування. І це буде. Просто, ви знаєте, ми багато до чого ще вчимося і приходимо. Тобто зараз в нас теж такий період, коли ми з однієї крайнощі в іншу теж переходимо. Але ми вийдемо на рівну дорогу, як то кажуть в народі, ще трішечки. Взагалі, вже зараз є приклади того, як люди складають мандати через скандали. Ви пам'ятаєте, у попередніх скликаннях взагалі такого би ніхто не зробив. І навіть би ніхто це питання не піднімав. Зараз вже в нас, здається, є там десь з десяток депутатів, які склали мандат, а може навіть і більше. Ну, бо зрештою має бути їхня добровільна згода на те, що вони мають це зробити. Також є добровільна згода деяких осіб, які склали мандати теж, можливо, через сімейні обставини, а можливо, через інші обставини, які нам ще сьогодні невідомі, але стануть відомими, і парламент проголосував. Ну, наприклад, як ті, хто виїхав просто за кордон під час повномасштабного вторгнення і не повернувся. І такі теж були, котрі виїхали. А це свідчить лише про те, що і в цій війні ми пройдемо певне очищення. І такі люди є і в інших органах. Просто парламент, він найбільш публічний орган, і його найбільше видно. Але такі кадрові ротації і чистки потрібно робити всюди. Бо повірте, і в міністерствах було стільки людей, які поїхали за кордон. Просто це, ну розумієте, в нас така активна фаза війни, що не можуть всі все дослідити і показати. Але ми чудово розуміємо, що були ті, котрі теж не були на своїх робочих місцях. І як важко поверталися деякі потім назад, а хтось і не повернувся, але це ми маємо пройти, і ми це пройшли, і, в принципі, залишились ті, хто хочуть працювати і готові це робити. І ми дякуємо таким народним обранцям, які на своїх робочих місцях і працюють на благо країни. Так, і хотілося б на завершення сказати, що попереду у нас дійсно, як у держави, дуже багато домашньої роботи і дуже багато питань, які нам в майбутньому треба буде вирішувати, аби розуміти, як жити далі. Але поки в нас є один спільний ворог, і зараз ми маємо акумулювати всі свої сили і об'єднатися для того, щоб спочатку розібратися із ним, а вже потім ми будемо розбиратися зі своїми внутрішніми проблемами і вирішувати, як карати депутатів недоброчесних. Чи потрібна нам така кількість депутатів, хто в міністерстві куди і коли поїхав, і як його притягнути до відповідальності. Ну, поки не забуваємо про те, що в нас є один спільний ворог. Пані Оксано, ми дякуємо вам, що ви долучились до нас в цій годині, допомогли нам розібратися, проставити всі крапки над «і» в усіх актуальних темах сьогодні. Я нагадаю, що разом із нами була Оксана Савчук, народна депутатка України, позафракційна. Ми дякуємо вам і неодмінно чекаємо ще.